Театр є певна театральність, і це не справжнє. Література взагалі відсувається на третій, п'ятий, десятий план, а може її взагалі не існувати. Гарний актор зіграє і телефонну книгу. Будь-який матеріал, будь-що може стати приводом до вистави. Театр на якийсь час, за думкою багатьох дослідників, стає найголовнішим видом мистецтв взагалі в світі. Ольга Донік, театрознавиця, акторка. Друга революція сучасного театру – це перехід від інтерпретаційного театру до авторського, якщо можна так виразитися. Чому з'явився такий авторський театр? По-перше, великий вплив на театр 60-х років, 20-го сторіччя, зробив перформанс. І поява перформансу, вона поступово почала змінювати існування актора і режисера в театрі. Перформанс – це таке дуже розгалужене поняття, яке одним-двома словами описати досить складно. Але його головне спрямування про те, що в театрі є певна театральність, і це не справжнє. А перформанс – це те, що відбувається між митцем і глядачем просто тут і прямо зараз. Хепенінг і перформанси, вони дуже-дуже вплинули на театр 60-х років і, власне, почали його змінювати. І тому у 70-х, 80-х роках з'являються дуже впливові, сильні режисери, які і роблять авторський театр. Що я маю на увазі під авторським театром? Авторський театр – це той, де література взагалі відсувається на третій, п'ятий, десятий план, а може її взагалі не існувати. Створюється вистава через сни, через спогади, через почуття, власне, митців – режисера, актора, композитора, художника і так далі. Тобто драматургія – вона або є лише маленьким трампліном, відштовхуючись від якого митець робить виставу, або її немає взагалі. Якщо привести приклади людей, які творили такий авторський театр, то це безумовно Боб Вілсон, це Тадеуш Кантор. Якщо ми беремо пластичний театр, то це Піна Бауш. Всі ці люди, вони вносили свою яскраву авторську індивідуальність на перший план. До цього так не можна було. Так ніхто не робив, ніхто собі не уявляв, що можна відкинути літературу взагалі і просто взяти і висунути свою яскраву особистість на перший план, і ця особистість і є предметом вистави. Вона і є основою вистави. І завдяки їй розкриваються почуття людини, і вони резонують з глядачем, що найголовніше. Тобто, здавалося б, ну, невже якась індивідуальність і мої особистісні переживання можуть спричинити реакцію глядача? А з'ясувалося, що саме так. І, наприклад, якщо ви подивитеся вистави Піни Бауш, десь у вас всередині, навіть не розуміючи сюжету до кінця, ви зможете відчути якусь емоцію, яка проходить крізь вас, незалежно від того, чи все ви зрозуміли. Такий досить цікавий досвід, і я раджу подивитися її вистави Роберта Вілсона. Це взагалі відчуття непередаваємі. Так от, авторський театр, він починає відмовлятися зовсім від літератури. Тобто з'являються вистави, де написано, наприклад, там, чеховські «Три сестри», але від «Трьох сестер» лише назва. І вистави ви дивитеся і не розумієте, де сестри, де дім, де всі інші персонажі. І це не значить, що вас дурять, чи автор просто над вами насміхається. Ні. Зазначаючи на афіші «Три сестри» або «Войцик», або «Гамлет», або хто завгодно, він дає вам контекст, в якому ви маєте сприймати виставу. А те, що ви бачите в виставі, може бути авторськими роздумами на тему Гамлета, на тему «Трьох сестер», на тему Бюхнера, Войцика і так далі. Тобто з'являється абсолютно інше поняття театру. Театру як роздуму на тему літературних якихось великих творів, на тему існуючих подій в світі. Більше того, в цей же час настільки змінюється літературна основа театру, що, як то кажуть, гарний актор зіграє і телефонну книгу. Ну, от, власне, це і відбувається, що починають ставитися вистави за протоколами засідань якихось комісій або якихось там документів історичних, які актори озвучують на сцені, але за бажаннями волею режисера це все інтерпретується і поєднується таким чином, що створюється вистава, яка не про протоколи,
а про кожного з нас, про існуючу тенденцію в суспільстві і так далі. Тобто глибокі, сильні роботи, які не зовсім не пов'язані з драматургією у тому понятті, до якого ми звикли. Про п'єсу, де є герої, є антигерої, і є багато ремарок. Ні, зовсім все не так. І будь-який матеріал, будь-що може стати приводом до вистави, її темою, її основною думкою, будь-що абсолютно. В цей же час, у другій половині ХХ століття, театр дуже інтенсивно починає використовувати усі суміжні мистецтва. Тобто не можна сказати, що театр до цього не використовував музику, чи живопис, чи там кінематографу у 20-му сторіччі. Але ця взаємодія стає тотальною, вона стає абсолютною, вона стає настільки сміливою і революційною, що театр на якийсь час, за думкою багатьох дослідників, стає найголовнішим видом мистецтв взагалі в світі. Ну, такі дослідження. Театр настільки сміливо використовує і медіа-арти, і візуальні мистецтва, і музику, і перформанс, і пластичні різні мистецтва, що він стає таким абсолютом мистецтв. І, власне, і це переходить у третю революцію театру. Третя революція сучасного театру – це розповсюдження і більше залучення глядача до вистави. Глядач більше не є пасивним спостерігачем. І ця тенденція просліджується з 1980-х і вже аж до сьогодні. Глядач перестає бути пасивним, відгородженим четвертою стіною, абсолютно нейтральним спостерігачем та рецензором, якщо можна так сказати. Глядача все більше і більш інтенсивно залучають до театрального процесу. На початку йому дозволяють реагувати більш активно на те, що відбувається на сцені. Взагалі, глядач часто, а особливо в давні часи, дозволяв собі реагувати, кидати там ті помідори і так далі. Але у сучасному світі глядач може реагувати і змінювати хід вистави. Він може замінювати собою акторів. І театр Реміні Протокол відомий такий, він саме цим і займається. Він ставить глядача на місце акторів, і саме глядачі є акторами. Тобто, приходячи на виставу, ти приймаєш певні правила гри, заходиш до приміщення, в якому розташовані декорації певним чином, і потрапляючи у певну кімнату, ти вже і не глядач, ти актор. Заходить в цю ж кімнату інший глядач, і він теж вже актор, і ви можете взаємодіяти. Ось такий існує театр наразі. І ось це абсолютно влада глядача в театрі, вона тільки-тільки-тільки і наростала з роками. Але пандемія коронавірусу різко обірвала цю тенденцію. І я не знаю, чи обірвала вона її зовсім. І зараз ніхто не може сказати точно все, більше глядач не буде головним у театрі. Не можна сказати, що він був абсолютно головним, але його роль значно розширилася. І тепер дуже цікавий момент, ось ця третя революція, вона навіть і тривала зараз. І глядач, наприклад, Запорізький театр, Запорізька нова драма створював виставу, де глядач мав тягнути такі папірці, на яких були номери. А ці номери були певними текстами. І актор, от, наприклад, кажуть, там, текст 10-й, і актор зачитує якийсь сонет Шекспіра. Текст 5-й, і актор розповідає про своє дитинство. І таким чином глядачі складали виставу з певних пазлів. Анастасія Косодій називала цю виставу «Вистава конструктора», і вона справді такою була. І глядач тут виконував роль режисера. Тобто широченні такі можливості, глядач міг усе, і от стається пандемія коронавірусу. І, власне, тепер театру треба шукати нові шляхи для того, аби розвиватися, аби не спинятися, і аби творити свою іншу революцію, бо сучасному театру вона необхідна.